Я очень люблю сказки, а еще мне нравится рисовать. Я вам расскажу, а лучше нарисую историю про нас. Это наш детский садик. Когда мы были совсем маленькими, родители привели нас сюда. Здесь много моих друзей. Мы вместе играли, а потом выросли. Теперь мы совсем взрослые, и нам нужно собираться в школу.
время волосы этим скорсей. Кушай, кушай, кошку, зустричай. Повинні з душею займатися всі. А зараз я вам розкажу про острів Гребень, який міститься в Великому океані, а дітки мені допоможуть в цьому. Yeah.
А ваша команда все? Все зібрали. Перешкода до траці зубочистки. На дивній країні казкові живуть. Казки чарівні там свої дивні. Вночі парасольку я розкриваю, і дітям стеклянним казки я читаю.
я папі передам. Ну, поспішайте всі до мене і веселу гру пограйтеся зі мною. Добре? А гра наша з вами буде називатися «Урок та перерва». Ви ж всі знаєте, що таке урок, а що таке перерва, так? На перерві що ми будемо з вами робити? Що будемо? Бігати будемо, стрибати. А що ж ми на уроці робимо? Уважно слухаємо вчителя, так? А ось у нас є такі чарівні палички, ось це у нас будуть парти. А ще в мене є чарівний колокольчик. Коли ви почуєте дзвони, ви швиденько-швиденько всі за парти стаєте. А коли музику почуєте, у нас з вами перерва. І ми всі граємо, добре? Так. Один, два, три, почали. Перерва. Перерва зараз. Скачу!
Давно нема ніч под краю, давати сонець ми не будем, ми звики і оски до вас, і нас дружби не забудем, з вами ми погодимося не раз. Точно не узнаю, и кое-зовут соседей маму. А
чи ми знову маленькими були? Ну чому в садок дитячий? Ми так швидко підросли. Хай пісні веселі лини, несуть ми вас на садок, і виховуй нам на змінних цих малесеньких діток. Ростай, значок літа на землі, і про нас не забувай. До побачення, малі! Кожному з вас, кожному з вас, і на це люб, сонце хазя, на те з
нам давали, ще добрим чаєм наповали. Спасибі стахору, коли не курш за кошку, спасибі живу і дамонка, це яблука та за капусту, які ми її часто їмо. Спасибі гостів, це на кухні, що там води намерли, вкусні страви, спасибі за подушки, за варені, типа. А праві на белизну праву, на м'яньку послі працювали, спасибі наші дорогенькі, що те, що ми великі стенькі. Ми щиро дякуємо за той подарунок, який нас вчила носити костюми, щоб ми завжди були красиві. Дітки, любенькі мої, бажаю здоров'ячка, щастя,
щоб у вас в школі все-все получалося, щоб ви слухали своїх вчителів, щоб вони вас розуміли. А вам, дорогі батьки, дідусі, бабусі, я бажаю саме перше – терпіння. І я вам бажаю, щоб у вас вистачало часу бути завжди поруч із вами дітками. Тому що їм найбільше треба підтримка, щоб вони розуміли, що тато, мама, бабуся, дідуся з ним. І що вони вам потрібні. Цінуйте діток, радійте з того, що вони в нас є ось такі красиві. І ми дякуємо вам за те, що ви виростили такі гарні діточок, що ви їх нарядили, всіх прибрали, що вони святкові, як вони відчувають оцю радість і оцю підтримку. І я бажаю, щоб ця підтримка залишилась назавжди. Ну а нас не забувайте, приходьте до нас. І ще із діточками, хто із другим, хто із третім. Ми вас завжди чекаємо. Всього вам найкращого. І сьогодні ми вручимо дипломи. Диплом – це найперший. Це перша щаблиночка у житті наших маленьких діток, яка уже закінчується. І з вересня почнеться зовсім нова щаблиночка життя. Але дитячий садок – це зовсім немаловажно. Він дуже важливий, тому що він дає підготовку до школи. І дитинці легше тоді йти до школи. Диплом випускника вручається Дмитруку Миколі. Диплом випускниці вручається Паровій Каролінці. Диплом випускника вручається Пушкар Саші. Диплом випускника вручається Смаз Біолінці. Диплом випускника Шикому Артему вручає. Так, каже, підрости. Добре? Диплом вручається Ангелінки Акулянку. Маленько Танюша. Я лайк ставлю на день.
із вас виростуть і лікарі, і вчителі, і депутати. Шановні наші вихователі, сьогодні велике свято. Але ми не просто хочемо вас привітати. В першу чергу ми хочемо вам подякувати. Велике спасибі за те, що в будь-якій ситуації кожен з вас був для наших дітей надійним помічником, близьким другом, мудрим наставником. Завдяки вам наші діти отримали можливість проводити час в дитячому садочку весело, цікаво та пізнавально. Ви навчили їх багато, вклали в їх серця знання та світло. Очевидно, що наші діти не були дуже слухняними і зразковими дітьми в світі. Вони не хотіли засинати на такій годині, не хотіли їсти кашу на сніданок, не хотіли ходити на ранкову зарядку, іноді не хотіли слухатися вас. Але вам завжди вдавалося знайти до них особливий індивідуальний підхід і заспокоїти у потрібний момент. Ми постійно кудись поспішаємо, на роботу, у важливих справах, і кожну хвилину шалено переживаємо за своїх дітей. Але ви доказ того, що у світі існують люди, які люблять свою роботу, які оберігають та віддають частинку свого серця нашим малюкам. Навіть через багато-багато років діти пам'ятатимуть перші казочки, і прогулянки, і свята в садочку, і перші незграбні літери написані власноруч під вашим дбайливим поглядом, і смачну кухню, і чисте подвір'я, і уроки музики. Велике спасибі! І тому кожен з батьків до самої глибини душі вдячний вам за вашу невтомну працю. І кожен з нас в неоплатному боргу перед вами, який, на жаль, ніколи не можна повернути повністю. Велике спасибі всім, завідуючим, методисту, медичним сестрам, музичним керівникам, працівникам кухні, двірникам, низький уклін, вихователям, логопедам і няням. Без зайвих слів ми говоримо вам спасибі. Спасибі за вашу працю, за вашу турботу про наших дітей. Мені залишається тільки доповнити. Дякуємо вам за віддану працю, за те, що ви турбувалися, виховували, нянчили наших дітей. Сподіваємося, що ваша праця залишиться для наших дітей фундаментом для подальшого нашого виховання. Бажаємо вам всього найкращого. Ну, терпіння вам. Все найкращого.